Ой, ранок добре, ми повернулися. Це сніданок. І зараз будемо говорити про те, що лякає насправді багатьох. І ті, хто займається фермерством, хто не займається, тому що зараз пізня весна, заморозки були колись, та зараз страшенна спека, за нею прийшли зливи, град, от зараз ми вийшли знову з злива і коротше кажучи. Що буде з нашою їжею, в буквальному сенсі цього слова? Так, тому що ми тут говоримо про то, про спеку, то про дощі, подобається погода, не подобається, куди їздити відпочивати, а дійсно для аграріїв це серйозна проблема, яка завдає клопоту. У результату збір урожаїв відтермінувався в середньому на 2 тижні. От які культури найбільше постраждали, за якою ціною, восени будемо разом з вами робити запаси, ми поговоримо з міністром аграрної політики і продовольства Романом Лещенком. Доброго ранку, Роман. Ви не з порожніми руками. Це ваш, не ваш мед, як ви? Це від українських фермерів. З подякою для вашої студії. Вас дивиться вся країна. І органічний сир, і органічний мед попросили, щоб я не прийшов, як то кажуть, а прийшов, щоб ви посмакували. Тому що це те, чим ми пишаємось. Ну, сподіваємося, що і мед буде, інформація від вас буде такою ж, як мед трошки для всіх нас. Да? Я знаю, що ви теж пасічник. Я так. В другому, третьому поколінні. Так, в третьому поколінні. Це хобі. І я пишаюся цим, тому що, що стосується виробництва меду, ми одні з лідерів в світі і номер один по експорту в Європі. І це те, чим треба пишатися для країни. А чому він подорожчав так різко? Наче зараз сезон? Зараз ще не повністю сезон. Ми прогнозуємо, що ціна збалансується до осені, тому що минулий рік був дуже складний з точки зору кліматичних умов. І питання медоносів було дуже непросте. І ви правду сказали про приморозки, і медоносів дуже багато втратили. Але в цьому році ми дивимося, що динаміка позитивна, і ми очікуємо в цьому році рекорд по збиранню меду і по експорту. І ваш який улюблений мед? Мене улюблений ріпаковий мед. Він такий, знаєте, як карамель з білим відтінком. Він не дуже популяризований в Україні, тому що в основному всі люблять гречани і все. А ріпаковий він, знаєте, як в морозиво, додаєте трошки ріпакового меду, вам замінює карамель, але в ньому одна лише користь, ньому немає тої шкоди, так як берете велику кількість. Як продукту. Смачно, гарно говорити про мед, але та нам треба говорити зараз не про мед солодкий, а про наші реалії. Приміром, от минулого року Міністерство економіки пообіцяло надавати 5 тисяч гривень за кожну корову і 2 гектари землі. Оцими дотаціями хотіли підтримати невеличкі фермерські господарства. Ініціатива, виходить, не спрацювала? Чи як? От чому фермерам зараз не дуже вигідно розводити корів? І як це можна змінити? Ну, перше, це те, що ми виправили помилку, яка була зведена до того, що було ліквідоване Міністерство аграрної політики. І Міністерство економіки займалося і економікою, і сільським господарством. Ми відновили Міністерство аграрної політики, яке займається виключно проблематикою аграрії. Ми створили нові державні програми підтримки для малих та середніх фермерів. І на наступний рік державна підтримка збільшиться вдвічі для аграріїв всієї країни. І це ви зараз про аграрії загалом чи про корів? Ми говоримо про малих та середніх фермерів, малі сімейні ферми, які займаються безпосередньо тваринництвом. Тому що помилки треба виправляти, які були допущені раніше. Це зрозуміло, але зараз конкретно ми говоримо про фермерські угіддя і про корів. От що до них, для них реально покращиться. Зараз нас дивляться люди, зрозуміли, о, в мене з наступного року у мене буде от... Село Воропаїв, Київська область, було 150 корів, зараз 15. Логіка процесу наступна. Що стосується тваринництва, в зв'язку з тим, що ціни на зернову продукцію дуже сильно подорожчали, і витрати у годівлі складають більше 80%, утримувати корів стало дуже накладно з точки зору фінансової складової. Це перше. Плюс невизначена державна підтримка в зв'язку з цими трансформаціями призвела до того, що аграрії і малі ферми не отримали те, що їм обіцяли. Відповідно, супровідні ризики пішли такі, що почали оптимізовувати поголів'я. На цей рік і державна програма, і рекордний врожай, і збалансується ціна, і ми, власне, плануємо на тваринництво в цьому році додатково тільки на малі сімейні ферми виділити близько 1 мільярд гривень. Це давайте поділимо на реальні цифри для кожного. Скільки це приблизно? Ну, зараз 5 тисяч на корову за рік. Дивіться, якщо взагалі в сукупності державних програм для малих сімейних ферм, ми десь на коло вийдемо десь на порядка там 10-12 тисяч. Почули. Дякую дуже. Попереду ще зернові, попереду ціни, попереду фермери і попереду глядачі, які виходять на зв'язок і питають міста безпосередньо, і ви теж можете це зробити. Що робити далі, як жити далі? Далі буде.
Свят Гринчук долучається до нашої розмови. Ми тут з міністром аграрної політики. До речі, вже не аграрної політики і економіки, а лише аграрної політики. І це от важливо, як каже пан міністр Роман Лещенко. А можемо вже в міністерстві чітко зайнятися тим, чим треба. Свята, будь ласка, якщо у тебе є в лоба запитання до Романа, будь ласка. Якщо ні, то, будь ласка, в лоба анонс новин. Я дуже коротко. Ви говорите зараз про таку українську локальну історію, а треба ж поговорити про те, мабуть, ще, що ці всі потопи, погана погода, спека, вона глобальна, вона у всьому світі. Чи залежимо ми від якихось продуктів, які вирощують там? Тобто, чи підростуть імпортні ціни на те, що ми перевозимо, що ми в себе не вирощуємо? Чи от, цього чекати? От тут же пан Роман згадав про міністра економіки, колись в одному приміщенні сиділи. Це вже до нього запитання. Ну, але тим не менш, ми ж, мабуть, розуміємо так. Ринки. Будь ласка. Ми не занадто імпортозалежні від окремих груп сільськогосподарських товарів. І, відверто кажучи, чим більше зменшується імпорт, і чим більше ми стимулюємо внутрішнє виробництво, у нас є все для того, щоб взагалі вийти із ситуації по імпорту. Але для цього треба проводити національну економічну політику і заволодіти питанням економічного патріотизму. Ринки треба свої захищати, а не просто їх відкривати. І щоб ті, хто дотують свою продукцію, вбивали нашу, там, наприклад, молочну галузь, вбивали нашу галузь м'ясну. Тому що одна справа про міжнародні співпраці і класні торгівельні угоди, а потім, коли все відкрили і себе не захистили, виходить так, що ми втрачаємо свого. Давайте так, банани, оливкова олія, те, що українці постійно вживають, і більш-менш нормальних цінах. Це не буде дорожче? Абсолютно ні. Почули. Більш ніж достатньо світові запаси по цим групам товарів. Свят, будь ласка, з спокійним серцем новини. Вичерпно, банани будуть. Ну а тепер, що буде в ТСН у 8-й, дивіться. Свині невинні. Чому на Хмельниччині перекинулася фура, яка перевозила худобу? Надурили на мільйони гривень, як в Одесі затримали шахраїв, що через фальшиві інтернет-магазини продавали неіснуючу техніку. Потоп іграм взагалі не завада. Не знаю, чи любить хтось так віртуальні розваги, як підлітки на Філіппінах. Грати вони не припиняють, навіть коли комп'ютерний клуб уже буквально плаває. Покажемо докладніше після 8-ї. Ну і ще в нас буде про героя, який на Миколаївщині врятував 13-річну дівчинку, яку вже відносило течією. Про все це в наступному ефірі ТСН запрошую. Свят Гринчук, дякую. Новини ТСН о 8 ранку. А ми продовжуємо розмову з Романом Лещенко про ціни, про ціноутворення, про фермерство і майбутнє фермерство в Україні. Далі буде. Отже, у нас в гостях міністр аграрної політики і продовольства України Роман Лещенко. І ми говоримо зараз про те, які у нас врожаї будуть, чи будуть підніматися ціни. От, власне, була негода, дощі, зливи. Багато хто скаржиться на те, що постраждав врожай. Які культури найбільше постраждали і чи буде на щось дефіцит? По-перше, це не критично. Так, дійсно, надмірні опади призвели до того, що збирання врожаю відклалось на 2 тижні по країні. Але з однієї сторони проблематика, особливо в південних регіонах, по збиранню ранньої групи зернових, ячменя, пшениці. Сонячна кукурудза? Ну, сонячна кукурудза трохи є підтоплені, а саме на Одещині. Але, відверто кажучи, якщо брати в масиві по країні, то про опади, які ви кажете, от ідуть дощі, що з погодою і так далі. Насправді, на фазу вегетації кукурудзи, вона зараз на етапі запилення, і для соняшника це ідеальний момент з точки зору отримання вологи, яка дасть можливість вже сформувати повноцінний врожай. Тому, якщо говорити в цілому, по кількості опадів за цей календарний рік, то цього більш ніж достатньо для нормального прогнозованого врожаю для країни за 70 мільйонів тонн. Тобто ціни дорожчувати, збільшуватися не буде? Я вам більше хочу сказати, ціни збалансуються, тому що за рахунок валу виробництва, тому що ви знаєте, що той рік був надзвичайно складний, у нас збалансується ціна і на олію, і на цукор, у нас збалансується ціна і на хлібні вироби по тій простій причині, що... Тобто зменшиться ціна? Так, зменшиться, але є одна базова річ, яку Міністерство аграрної політики вже в вересні буде, власне, рухати у парламенті. Мова йде закон про внутрішню торгівлю. Нам треба навести порядок з торгівельними мережами, які, власне, зловживають своїм монопольним становищем і роблять дуже велику торгову націнку. І ми доходимо до абсурду, коли ціна на олію в Україні була вища, чим в Польщі, на українську олію. От про абсурд. Наталі Човріч пише, чому дорожча і соняшникова олія, і цукор якраз. Це, власне, ця історія, тому що сьогодні товаровиробник, щоб стати на полку в торгівельній мережі, має виконати ряд умов.
По-перше, треба заплатити за те, щоб опинитись на цій полці. По-друге, контракти кабальні по 120 днів в розрахунку за поставлену продукцію. Ага. Це означає, що і інфляційні речі, і можуть заплатити, можуть не заплатити. Тобто, ще раз, ціни, олія, приміром, цукор знизяться. Наскільки можуть знизитися і коли? Дивіться, ми очікуємо, що вже в жовтні, в листопаді місяці ціна знизиться не менше, ніж на 10% на всю групу товарів. Більше того, по цукру ми вважаємо, що в цьому році по виробництву цукру Україна стабілізується і пропозиція на ринку буде більш ніж достатня. Саме вітчизняного цукру без будь-яких квот та імпорту. А далі залежить це від магазинів і дистриб'юторів. Пам'ятаєш, ми робили сюжет, що на ринку дешевше, а в магазині через дорогу вдвічі дорожче. Я вам більше хочу сказати. Ви візьмете зараз український органічний сир і підете в магазин такого класу товар. Купите, він буде на 30-40% дорожче від того, що ви купите безпосередньо у фермера, який торгує на прилавці десь на ринку. Романе, давайте цю біду поки залишимо. Пірнаємо зараз у фермерство до людей, які бачать це всередине, живуть там. У нас на прямому зв'язку наша глядачка Любов Даценко, вона живе у Великомихайлівці, це Дніпропетровська область. Її родина займається фермерством і, жінка готує для рідних, коли ті працюють на полі, вона знає, як це все відбувається і зараз може з нами вийти на прямий зв'язок. Пані Любо, ранок добрий. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити дуже. Розкажіть, що вас з врожаєм, тому що міністр високих кабінетах. Ой, навзаєм. Тут у нас, розумієте, міністр доповідає нам з високих кабінетів, що є, що як. А ви розкажіть, як у вас на Дніпропетровщині, чи все є так? Ну, так, як і у всіх областях, у нас не є так. Але ми радіємо тому, що у нас трошки урожай не дуже добрий. Хоч і завадили условия погодні, але ми радіємо тому, що є. Ну, я безпосередньо відносився до кухні, так що я вас запрошую до нас на поле, я вас пригощу смачним борщем. Любове, міністра теж чи тільки нас з Людою? Усіх запрошую, приїжджайте до нас, я вас познайомлю з нашою сім'єю, нагодую смачним борщем, пиріжками. То домовляємося одразу на вихідні і приїдемо. От, на вихідні вже домовляємося. Будь ласка, ми вийдемо в поле і сядемо, і будемо обідати. А скажіть, чим зазвичай обідають? Що ви носите в поле? Це борщик, пиріжечки? Розкажіть, яке в них меню? Ну, так як робітника накормиш, як кажуть, так він і працює. Звичайно, це борщ, звичайно, це картошка, звичайно, це м'ясо. Так що обід і вечеря обов'язково. Любов, у вас ім'я таке Любов. Знаєте, як назвеш людину, так воно і далі, от і все, і життя і піде. Дякую вам дуже за ці емоції. Я надіюсь, дякую вам. Дякую. Так, воно ми ж це відчуваємо. Ви що? Заздримо трохи фермерам. Ми так описали це все. Дякую дуже. Любов Даценко, Дніпропетровщина на зв'язку. Чекайте в гості, зберемося обов'язково. Дай Бог, щоб дощі там серйозні не були, і спеки не було серйозної. Зараз продовжимо розмову з профільним міністром, далі про ринок землі і, знову ж таки, про ціноутворення. Дочекайтеся за хвилину. Продовжуємо говорити про ціноутворення, про врожаї і так далі. Достатньо оптимістичні у вас прогнози, хоч погода нас і не лякала. Ринок землі, давайте про нього ще поговоримо. Я от не знаю, Люд, я з дитинства це пам'ятаю. От прийшов, очі відкрив, телевізор включив, і там всі політики про ринок землі обіцяють. Uh-huh. Дай Бог, 31 рік вже щось почали поступово йти. З 1 липня запрацював у якомусь певному режимі цей ринок землі. Та? І найближчі 3 роки землю можуть купувати лише фізичні особи. Розкажіть, будь ласка, про це. Скільки це все коштує, які області лідирують, як це відбувається? Скільки вже зареєстровано таких угод? Зареєстровано 2000 угод. За місяць в Україні відбулося угод щодо розпорядження своїм правом власності трошки більше, ніж на 3 тисячі гектарів. Тобто всі ті істерики політиків про вагони, про те, що чорнозем будуть вивозити, що розпочнеться розпродаж землі. Це все було маніпуляція і просто спекуляції з метою заробляння рейтингу. Тобто за цей місяць це лише пройшов, за цей місяць це маленька цифра 2 тисячі? Для розуміння. Якщо в Україні 27 мільйонів гектарів земель власників так. Земельних паїв, то на всю країну за місяць відбулося угод на 3 тисячі гектарів. Тепер тобто, будь ласка, я фізична особа, я можу купити де землю, скільки і за скільки. Як це відбувається, вся процедура? Ви власник землі, або ви хочете купити землю. Так. Ви можете купити, якщо ви громадян України, можете купити до 100 гектарів. До 100 гектарів? До 100 гектарів. Якщо у вас є легалізований офіційний дохід,
задекларовані, що у вас є дійсно кошти, ви заробили ці кошти, ви можете придбати, домовитися з відповідно з продавцем і в нотаріальній формі офіційно через угоду купівлі-продажу, через банківський рахунок провести відповідну роботу. Це фізична особа, правильно? Так, тільки, так, тільки громадяни України. Зараз... Ніяких іноземців. Не юридична особа, і ніяких юридичних. Так, особа. Один гектар землі 2,5 тисячі доларів, так? Об'єктивно сьогодні на цій парадигмі за місяць середня вартість десь близько 2 тисяч доларів. Середня. От в різних регіонах, в різних областях різна вартість, так? Від чого це залежить? Нормативно-грошова оцінка землі, кількісні, якісні характеристики землі, її розташування. Власне, багато є критеріїв. Тому питання ринку і регуляції висвітлюємо між покупцем та продавцем. Ми не впливаємо і не втручаємося в ці процеси. От, ще таки, нещодавно уряд підтримав програму державних гарантій фермерам для придбання землі. От хто ними може скористатися і як це працюватиме на практиці? Це ініціатива Міністерства аграрної політики. Тому що якщо ми відкриваємо ринок землі, ми повинні дати доступні фінансові інструменти. Логіка така, що український фермер зареєстрований, який має відповідний правовий статус, може отримати кредит за спрощеною системою. Держава гарантує половину вартості кредитної маси застави для того, щоб фермер не вилучав з обороту кошти, для того, щоб фермер не давав відповідну заставу, а держава гарантує, що фермер, купивши землю, поверне ці кошти. Якщо не поверне він, то поверне держава. Через це і ми встановили портфельні гарантії. Плюс ми запустили програми компенсації кредитної ставки, щоб середньозважена ставка була 5-7% річних у гривні, для того, щоб фермер отримав відповідний доступ. І третє, на наступний рік ми до 1% ВВП країни збільшуємо державну підтримку аграрного сектору для того, щоб український фермер, який працює на українській землі, мав пріоритетне право купити це за рахунок державної підтримки відповідно землі. Хочеться вірити, що все вже доступно і можна прочитати на сайті відповідного міністерства, щоб розібралися і поставили всі питання, які хотіли, щоб ефір не гумовий, да, ви пріоритети показали, а далі вже за деталями, будь ласка, на сайті. Земельна реформа – це про наведення порядку. На 30-му році незалежності Україна заслужила того, щоб було право власності на землю, і люди могли володіти. І ті всі жахачки, які ходять, вже час їх закінчити і розтлумачити. Дякую вам за те, що розтлумачили. Спасибі. Дякую вам. Величезний Роман Лещенко, міністр аграрної політики і продовольства, наш гість сьогодні. Далі буде, сніданок триває.